Я вітаю, дорога церква. Давайте ми помолимось. Дорогий Господь, ми просимо Тебе, Господь, говори зараз цей час. Ми зібрались перед обличчям Твоїм, і нехай Твоє живе Слово, воно зміцнить нас, укріпить нас. Нехай сьогодні, Господь, небеса, вони опустяться, Боже, на цей зал. Ти тут, Господь, з нами, Боже, Господь. Підійди до кожного, Господь мій, і скажи те важливе, що ми шукаємо, і по що ми прийшли, Господь, до Тебе. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я прошу, сідайте. Я бачу, ви виставили проти мене важку артилерію. Молодець Андрій. Ну, хочу тоді запитати, як Петро, для якого і справи ви покликали мене, коли у вас такі проповідники. Молодці, молодці. І ви знаєте, я наслухана про те, що ви були всі в таборі. Чула, що там вогонь сходить, підходила до храму, бачу, огонь сходить. Мабуть, це ви привезли з Радомишля. Ви знаєте, у мене колеги мої по роботі дуже багато відправили свої невіруючих дітей в табір. І знаєте, мені настільки було цікаво, коли вони були там, я весь час приходжу, кажу, як ваші там дівчата? І вони кажуть, ми не знаємо, що там робиться, вони не беруть телефон. Це, скоріш всього, що був підлітковий заїзд. Ви не можете дізнатися. Я говорю, спокійно, з ними все добре, повірте мені. Наступного разу приходжу, наступний день, кажу, ну що? Каже, додзвонилася, от два слова, в мене все добре і сміх. Добре, говорю, приїхали, говорю, що там? Вони кажуть, Єлі від храму забрали, плакали, прощалися. Дома, каже, ще добу плачуть. Каже, стільки друзів знайшли. Говорю, значить, дітям було добре. Знаєте, про наші табори ходить слава, і я дякую всім, хто в цьому задіяний, хто служив. Я вірю, що це був для вас дуже благословенний час. Добре, друзі, сьогодні маю честь говорити Слово Боже. І на початку Настя, вона сказала дуже хороші слова, що на цьому місці є Бог. Він прийшов до нас. І давайте, знаєте, якщо на цьому місці Бог, амінь? Амінь. А давайте на цей час ми просто відкладемо оце, чесно скажу, зло. Ви знаєте, пішли ми нещодавно з моєю сім'єю, я, чоловік, зять і донька, ми пішли поїсти в ресторан. І знаєте, що ми прийняли за рішення, коли ми зайшли всі? Ми кажемо, щоб ніхто не сидів в телефоні, тому що спілкування, воно настільки дороге і цінне. А коли ми збираємося, ми починаємо туди заглядувати. Ми вирішили скласти всі телефони на стіл. І сказали так, в кого першого рука туди дьоргнеться, той платить за чек. Ви знаєте, за ті півтори години, що ми були, я зрозуміла, мені треба на ріпцентр до Саші Тємішева. І в мене рука, а воно ж бем-да-бем, бем-да-бем. І знаєте, я вже ж думаю, це хто ж пише мені, це ж там уже щось сталося. І кожен, хто забував трошки, знаєте, йому рука тянеться, ми бери-бери. І кожен назад, але ми витримали півтори години. Послухайте, я зрозуміла, це ломка, це ломка. І знаєте, коли вже ми всі витримали, ми кажемо, ну хто ж буде розраховуватися? У нас був другий варіант. Прийшла офіціантка, ми кажемо, виберіть любий телефон, той оплатить чек. Я дякую Богу, що в мене червоний чехол. Вона каже, ну червоний – це дівочий. Хай чоловіки платить. І чоловіка мого достала телефон. Добре, отлично. Тому давайте, якщо ми прийшли до Господа, я не буду говорити зайвого, переливати з пустого в порожнє. Колись пастир так навчив, пастир-єпископ наш Пилип Савочка, він каже, ніколи не переливай з пустого в порожнє, говори по ділу. Тому я по ділу. І я сьогодні назвала мою проповідь, яку хочу сказати, просто зроби це. Ви знаєте, коли була готова моя проповідь, моя донька, вона зателефонувала і каже, мама, про що ти будеш говорити з молоддю? Я говорю про те, про те, про те. Говорю, а як би ти її назвала? От мені завжди цікаво, як молодь дивиться на цю ситуацію, на тексти. І знаєте, вона каже, а я б назвала «Видихай». Вона каже, а молодь, вона зрозуміє про що. І знаєте, я зрозуміла, це щось таке, коли ти вже знаєш, тебе щось турбує, але є вирішення твоєї проблеми, просто видихай. І якщо сьогодні
Щось тебе затроне твоє серце. Я буду дуже рада. Просто видихай. Послухай, у Бога є вихід з любої ситуації. Ви знаєте, ми приходимо на служіння, щоб зміцнитися, правда? Щоб почути слово для себе. В мене є якась ситуація, і я хочу почути слово для себе. Ми живемо в такому світі, в дуже важких обставинах. І знаєте, переживання, вони неминучі. Вони неминучі, і вони будуть у нас, молоді ми старшого віку. Я пастир більш людей дорослих. У нас там, знаєте, маса різних ситуацій, але переживання, вони є і у молоді, і у маленьких дітей навіть є. І ви знаєте, оцей складний час, я б дуже хотіла, щоб ми сьогодні ухопилися за Слово Боже, тому що Слово Боже, воно живе. Ви знаєте, ми ще живемо в такому світі, ми християни, ми таке враження, ніби на сцені завжди, да? Весь світ, він дивиться на нас. Як я ходжу, все місто знає, я ще й працюю в місті Вишневому, послухайте. Мені здається, що дивляться, як я одягаюсь, як я говорю, як живуть мої діти. У мене зять каже, мама, я боюсь, в городі плюнуть, каже, бо вам зараз, каже, розкажуть, де я і що я роблю. І ви знаєте, щоб слідкують за нами настільки, щоб потім сказати, от ви такі віруючі. У мене в поліклініку, знаєте, у Надився ходить один вчитель, я його, чесно, не пам'ятаю. Я школу закінчила більше 30 років тому назад. І він заходить в кабінет, я його спиною не бачу. І він, знаєте, обходить всіх, от багато людей в кабінеті. І він обходить всіх, підходить до мене і каже, Оксана Володимирівна, я вам що, двійку в школі поставив? І я на нього дивлюся, думаю, в чому справа? Він каже, ви чому зо мною не вітаєтесь? І знаєте, в кабінеті багато медиків, мене одну тільки видно. Я говорю, вибачте, ви в мене навіть не викладали. Він каже, а от ваш чоловік зо мною вітається? Так це вас так в церкві по-різному вчать? Знаєте, я думаю, ну при чому тут церква? Приходжу до Жені, говорю, твій фізик до мене пристав. Він каже, він і в мене не викладав. Але ж, знаєте, він укусить, хоче укусити. І знаєте, я хочу сьогодні, щоб ми звернули увагу на Псалом 33. Там настільки для нас від Бога закладено, знаєте, допомоги проти отрути, проти того, що диявол хоче нам усюди поставити якісь капкани, знаєте, отруїти наше життя, а саме Псалом 33, він є проти отрутою. І Бог, який перемагаючий, він хоче, щоб ми перемагали. У нього є відповідь, і відповідь дієва, не просто так вода налита, а дієва відповідь. Не знаєте, як у людей, у мене лікарі, це перші жартівники, і я заходжу і прийшла на прийом бабця така за 90 і каже, доктор, що робить, спина болить, як рано встаю, не можу встати. Думаю, ну що він скаже? Ну за 90 років що зробить? Ну ти ж не пересадку їй не зробиш, там позвонків нічого. Він каже, знаєте що, пробуйте пізніше вставати. Каже, буде нормально, то ви рано встаєте, пробуйте пізніше вставати. І от знаєте, давайте ми поглянемо на Слово Боже, там, де є дієві поради. І сьогодні чотири поради з Псалма 33. І знаєте, чим цей Псалом дуже потужний? Його написав цар Давид. Він написав тоді, коли його життя було під загрозою, і йому прийшлось вдавати божевільного, щоб його не взяли в полон. Була загроза його життю і смерті. І він написав цей псалом. Він так і починається, коли Давид стояв як божевільний перед Авімелехом. І перша порада – хвали Господа. Завжди. Хвали Господа завжди, щоб тебе не трапилось. Коли б тебе, яка б не була ситуація, послухай, як би важко тобі не було, перша моя порада. Послухайте, закладіть її собі, будь ласка, тут у файли. Хвали Господа завжди. Псалом 33, другий вірш. Давид каже, коли його життя було на межі. Благословлятиму Господа повсякчасно. Хвала йому завжди в моїх в устах. Ви знаєте, друзі, сама дієва порада.
Хвали Бога. Тобі важко, закривайся в кімнаті і хвали Бога. Я медичний працівник. І ви знаєте, є препарати швидкої допомоги. Коли ти робиш препарат, ти на вені, на голці, і ти вже бачиш, як діє цей препарат. І ти бачиш, людина анафілактичний шок або астматичний статус, людина задихалася. Ти вводиш препарат і на голці ти бачиш, як людина починає дихати. Коли вона розправляє легені, вона починає хапати повітря, те, що вона до цього не могла. Так от, коли тобі важко, це, знаєте, для нас рецепт номер один. Закрийся десь і починай хвалити Господа. У нас в реанімації я працювала. І точно такі препарати, знаєте, які відкривають очі людям, є такі, що і закривають, щоб заснули. І в нас, знаєте, за чергування багато операцій, а потім ми ще, називається, доглядали цих пацієнтів ще добу, ми роздихували їх після наркозу. І одна бабця така, і от вона хоче все время, весь час уваги, ти тільки відійшов, вона тиск поміряйте, тільки відійшов, пульс поміряйте, вона нас уже так, знаєте, вимотала. І ми бачимо, вже відбій, 22 години. І ми кажемо, ну, пора бабушку спати лежить. Знаєте, наш лікар каже, я зараз зроблю коктейль, ми її зараз положимо спати. А після операції у пацієнта стоять такі підключички. І ви знаєте, ми наколотили ліки, які потрібно, щоб людина гарно заснула і відпочила. І от поки ми вводимо їх, знаєте, вона закриває очечки, щоб лягати спадки. І ми всі такі стоїмо всі бригади і кажемо, солодких снів. І вона хоп, і 8 ранку вона проснулась. Ви знаєте, коли ми пішли, наша зміна, ми чергували через 3 доби. Ми приходимо, нас всі кажуть, що ви її робили. Вона колотила, каже, ми ж не знали, який ви коктейль зробили. Вона, кажуть, колотила тут всі дні, верніть мені ту бригаду, яка мені дала поспати. І ви знаєте, оце цей препарат і це слово сьогодні. Хвали Господа завжди. Ви знаєте, пастир, скажете, яка хвала, коли мені тяжко. Яка хвала, коли я говорити не можу? Яка хвала, коли мене зрадили? Яка хвала, коли мені так зробили боляче? Яка хвала може, послухайте, може, ти дізнався якийсь діагноз? Може, ти щось таке дізнався страшне, коли душа болить? Закрийся в своїй кімнаті і хвали Господа. Ляж і хвали Господа, співай Господу, проривайся до свого Господа. Послухай, це врятує тебе. Ви знаєте, хто програє? Той, хто впадає в істерику. Той, хто розшатаний, той, хто починає панікувати, той, хто починає бігати, шукати зв'язки, на когось надіятися. Послухай, в перші хвилини хвали Господа. Хвала і подяка, якби важко тобі не було, вона відкриває небо над тобою. Відкриває небо над тобою. Знаєте, чим молитва віри відрізняється від молитви невір'я? Людина віри, вона один раз молиться, і 10 раз вона дякує і хвалить Господа. Молитва невір'я – це коли ти кожен день кричиш і ні разу не дякуєш і не хвалиш Господа. Хочеш це перевірити? Послухай, перевірь. Ви знаєте, десь 3 роки тому назад мене оперували. Моя церква навіть не знає, мене оперували. І я домовилась за операцію, пішла до своїх знайомих хірургів, всіх-всіх знала, медичних сестер, всіх знала. І от вони мене готують до операції, я сіла, вони беруть кров з вени. І знаєте, вони кажуть, а хто сьогодні анестезіолог? А я все чую, а перед цим в своїй кімнаті. Я хвалила Господа, і я співала «Мій Бог, моя надія». І знаєте, з цією піснею я йду в операційну. «Мій Бог, моя надія». Все, чого бояться? Я хвалила Господа і дякувала вже, що операція пройшла. І знаєте, коли ці дівчата беруть мені кров з вени, одна другій каже, «Боже, сьогодні там такий анестезіолог, що не дай Бог». І я, знаєте, моя якось пісня подугасла. І я думаю, я знаю хірурга, я знаю всіх-всіх, хто будуть в операційній, бо це мої знайомі. Єдиний, кого я не знала, це анестезіолог, який буде давати мені наркоз.
Я заходжу вже в операційну, слухайте, поки чекала в палаті, стою і співаю «Мій Бог, моя надія», ще ж себе накачую. І я заходжу в операційну, і мене ж ведуть під руки, жартують там, ну жарти у медиків – це взагалі жорстко. І вони мене підводять до анестезіолога, і він такий, знаєте, випригує откудись, молодий. Ну, зазвичай це люди такі солідні, які себе ведуть солідно. І він мені протягує руку і каже: «Здравствуйте, Вітя». Ви знаєте, у мене серце в п'ятки просто впало. І я лягла на той стіл, лежу, і він мені вже в вену там вже щось вводить. І я говорю: «Господи, прости мені мої гріхи. Може, ми сьогодні і побачимося. Мій Бог, моя надія». Але Віктор, знаєте, справився на отлично. Послухай, перед тим, якщо ти знаєш, що тебе щось чекає, зайди в кімнату і хвали свого Господа. Прорвись до свого Бога. Ви знаєте, згадай в ту хвилину, адже Бог тобі до цього часу допомагав, допомагав. Адже Бог тебе до того часу витягував з якихось ситуацій і цей раз витягне. Бог до цього часу тебе зціляв і цей раз Він тебе зцілить. Послухайте, наш Бог, Він є незмінний. Послухай, якщо навалилося, якщо важко, коли тебе оточують люди і щось кажуть, і все не те, все не те. Знаєш, закрийся в кімнаті з Господом і починай хвалити Його. А знаєш чому? Тому що коли ми от так багато нас, коли щось стається, у нас ми слух втрачаємо. Ми тоді погано чуємо Слово Боже. Повірте мені, я 20 років з Богом. І коли тобі приносять якусь новину, таку, що в тебе земля уходить з-під ніг, а ситуації різні бувають, то ти слух притупляється, ти не чуєш Бога. Послухайте, хто знає, що це таке? Це камертон, молодці. Камертон відібрала у нашого Лора. Такою штукою перевіряється слух. Ви знаєте, вони отак роблять. І да, ви щось чуєте, ні? Ви не чуєте нічого, да? А для цього потрібна тиша і дуже-дуже близько його пригорнути, притулити до вуха. Послухайте мене. А ви б не почули цього. А це чує людина, яка прикладає до вуха. Тому коли в тебе щось стається, я знаєте, коли читала Слово Боже, і там сказано: «Боже, приклони вухо своє до молитви моєї». Я думаю, що Бог не дочуває, що це таке. А я зрозуміла, ти повинен бути з Богом один на один, щоб почути, що Він тобі скаже, а Він обов'язково тебе зміцнить. Послухай, я хочу тебе зміцнити. Бог чує наші молитви, але Йому потрібно, щоб ти один на один з Ним закрився і похвалив Його. Твоя хвала. Я хочу сказати, Бог не пішов на пенсію. Бог не бере відпусток. Він кожну секунду чекає, коли ми прийдемо з хвалою. Друга порада. Подивись навколо себе. Подивись навколо себе. Той же далі псалом говорить: «Душа моя хвалитиметься Господом. Нехай почують смиренні і зрадіють». Ви знаєте, друзі, якщо тобі вдалося вискочити з якоїсь ситуації, ти пройшов це, ти вирвався з якогось болота, подивися навколо і розкажи це всім іншим. Засвідкуй це людям, які проходять труднощі. Не залиш це в собі і не дивися зі сторони, як вони там самі будуть вигрібатися, адже я це пройшов. Послухай, Давид каже: «Почують смиренні і зрадіють». Слухайте, радість, вона як вірус. Да? Ну, коли людина захворіла, да, вона кашлянула. Ну, нас так вчили у всякому випадку, що якщо ти їдеш в тролейбусі і людина чихнула на передніх дверях, то оце все розбризгується, ці краплини її, до останніх дверей. І весь цей тролейбус, він може захворіти.
так і радість. Якщо ти отримав радість, слухай, наповни цим тих людей, хто навколо тебе, і ти бачиш, що вони вже унивають, вони падають духом. Ви знаєте, у нас лікар був теж в реанімації, ми зразу бачили, який в нього настрій. Якщо люди подякували, він заходив в палату і він казав, коли пацієнти казали «Дякуємо вам», слова не підходили, йому треба було щось вагоміше. Він казав «Мені ваше дякую, як собаці здрасте». І він коли заходив, ми питали «Як ваш настрій?» Якщо він говорив «На мільйон», значить все хорошо. Якщо тільки він заходив, ми питали «Як ваш настрій?» Він казав «На 50 гривень все, тікайте». Тікайте, от він на 50 гривень буде себе вести. І ви знаєте, друзі, ви бували в такому місці, коли ти сидиш, радієте, ви в радості, ви чимось ділитесь, якесь помазання, якесь служіння, і приходить людина з поганим настроєм. Приходить, спортила всім настрій, вкрала всіх настрій, обстановка як на кладовищі, отакий вогнегасник, і він пішов задоволений. Так от я хочу сказати, тікайте від таких людей, тікайте. А знаєте чому? Тому що негатив, диригент негативу – це диявол. Диявол. І ми дуже легко на це ведемося. Він диригує, і ми так легко нам з натовпом роптать, бути незадоволеними. А що то за церква, що то за пастиря, а що якась реформа там началась? І ми, знаєте, всі підспівуємо, всі в натовпі. То це легко робити. Слухай, ділися тим, що ти пережив. Ділися, виривай з болота тих людей, хто ще там. Або той, хто такий унилий ходить, як Снупі, спитай, слухай, чого ти такий? Я чесно, я таких людей боюсь. Я тікаю, я сама позитивна по життю. Я сама тримаюся біля тих людей, тому що радість – це ліки, сказано в Слові Божому. Ви знаєте, друзі, але будуть ситуації різні. Я хочу поділитися своєю особистою. Десь, може, 5 років тому назад одна моя знайома, дуже впливова людина, вона звернулася до мене. Раптом її дитина захворіла, висока температура, вона сидить біля неї, і раптом дитина впадає в кому. В неї починаються судоми, і дитина впадає в кому. І перш ніж набрати швидку допомогу, вона набирає мене. І кричить, Оксана Володимирівна, я вас прошу, моліться. Хай ваша вся церква молиться, моя донька, вона помирає, я не знаю, що з нею. Підліток, молода дитина. І ви знаєте, ми вимолили. Ми стояли на колінах, молилися пастори, молилася я особисто, ми записували молитви, ми відправляли. Дитина вийшла з коми, дитина пролікувалася якийсь час. І ви знаєте, лікарі навіть і не знають, що з нею було. Мабуть, так Бог якось хотів їй показати свою силу в її житті. Може зупинити і сказати, задумайся, іди до Бога. Я тоді говорила, говорю, спасайтеся, спасайте свою сім'ю. Ви знаєте, пройшло 4 роки. Я прийшла до цієї людини за допомогою. Мені потрібен був документ для моєї дитини. І коли я зайшла до неї, знаєте, що вона мені сказала? Я говорю, ви можете мені допомогти? Я не просила ніякого беззаконня, щоб ви зрозуміли. Я поклала документи, я говорю, ви знаєте, мені потрібна допомога ваша, ви можете мені допомогти. І мені отак на бумажці було написано сума, скільки це коштує. Ви знаєте, я вийшла, я говорю, ні, дякую, не потрібно. Я зайшла до других людей, другі люди з радістю. Сказали, та звісно, тут буквально півгодини роботи, ми вам зробимо, ми все оформимо. Я пішла і, знаєте, мені було боляче. Але знаєте, що я вам скажу, друзі? Коли ця людина знову звернеться до мене, я їй знову допоможу. Їй нема куди бігти. Вона все одно звернеться до мене. Я знаю. І я знову притягну її руку допомоги, тому що так би зробив мій Ісус Христос. Так би зробив мій Бог. І ви знаєте, я хочу, щоб ми сьогодні відклали в своє серце таке маленьке відкриття. Бог хоче, щоб наша церква була наповнена не депресивними нами,
Я хожу до Бога, і я депресивний, бо в мене все погано. Хто прийде в таку церкву, дивлячись на таких християн? Да ніхто не захоче йти до такого Бога. Бог не хоче, щоб ми були розчарованими. Бог хоче, щоб церква його була. Знаєте, Бог не хоче, щоб ми постійно задавали запитання, це місяць запитань до Бога. А де Бог? А де пастора? А де церква? Чого в мене нічого не вирішується? Знаєте, у Слові Божому не сказано. Входьте у ворота його з розчаруванням. Не сказано такого, хто читав Слово Боже. І у двори його з тихою депресією. Не сказано такого. А сказано, знаєте як? Входьте у ворота його з хвалою і у двори його з піснями похвальними. Хваліть його і прославляйте його ім'я, навіть якщо нам важко. Це буде наша перемога. Це наші знамена перемоги. І цим ми показуємо, що ми не боїмося диявола. І що все, що в нас, яка б не була ситуація, у нас є Бог, який сильніше цієї ситуації. Третя порада. Третя порада – ти маєш владу слова. Як часто ми це забуваємо? Послухай, все, що ми хочемо побачити в нашому житті, ми повинні сказати своїми вустами. Поки ти не скажеш своїми вустами, ти не побачиш це во плоті. А цей відрізок між тим, як ти його сказав у молитві, «Боже, я хочу мати», до того часу, як воно стане плоттю, відповідальність лежить на нас. Ви знаєте, скільки поразок ми отримуємо після того, як ми щось у Бога попросили, Боже, дай, а завтра ми вже говоримо зовсім інше. Ну таке, ну не знаю, чи дасть, а може не дасть, а може він ще подумає. Скільки раз ми тут співаємо, Боже, я піду за тобою, куди б ти мене не покликав, аж вийду до виходу з храму. Не знаю, як у вас, у мене дуже багато таких. Ви знаєте, дайте пастир запрошення, буду йти приглашати на евангелізацію. Потім дзвонимо, кажемо, ну що, кого запросили? Ой, та в печінках мені ваша евангелізація, нема коли цим займатися. Ви знаєте, дуже часто багато приходять до мене, я не знаю, як у вас, в мене багато незаміжніх. Боже, дай чоловіка. Боже, дай чоловіка, я була з вами в таборах дуже багато, як медичний працівник. І я пам'ятаю, весь мій медпункт був засіяний. Дівчата приходили і казали, пастир, чому одні одружуються, а до нас все не те підходить. Я говорю, ви просили? Вони кажуть, до нас все погано. Кажу, що хорошо? Вони кажуть, крім апетиту у нас нічого нема. Послухай, якщо ти попросила, то чекай. То чекай, дуже, дуже потужна є у Йонгі Чо історія. От перечитайте, я не маю часу її повністю розказати. Коли він був пастирем, це пастир самої великої церкви був, він відійшов у вічність. Але коли він починав, він був настільки бідний, жив у землянці, виритий з землянки, уявіть, пастир церкви. І він каже, я стою на служінні і кажу, Господи, плачу перед Богом. Да, я такий бідний, мені соромно проповідувати. Дай мені стіл, стул і велосипед, щоб я людям міг сказати, що це ти дав. Він каже, 6 місяців – нічого. Стою, каже, нічого. І я, каже, вже на 6-й місяць заплакав перед Богом. Боже, ну а де ж? І він каже, і чую на служінні, Бог каже, послухай, я тебе почув ще в перший день. Але ж, каже, я не знаю, ти ж не оформив заявку. Який стіл, який стул, який велосипед? І він каже, Боже, давай оте відмінимо. Хочу стіл з червоного дерева. Стільчик теж такий. І велосипед виробництва з Америки. Каже, добре. Через якийсь час виїжджала сім'я, поверталася в Америку. І Йонгі Чо позвали як розгрузчика, щоб він побув грузчиком і допоміг цій сім'ї грузити це все їхнє майно. І він каже, я заходжу в двір і дивлюся, стоїть цей велосипед. Він каже, моє серце затріпотіло. Я зайшов в дім, каже, дивлюсь, стоїть цей стіл і стільчик, але мені їх ніхто не дають.
І він каже: я чую, хазяйка, вона обзванює всіх і пропонує, ви не хочете взяти, ви не хочете взяти. А він каже: я боюсь навіть сказати, що я хочу. А потім вона каже, дивиться на мене і каже: Йонгі, а ви не хочете оце взяти, нема кому віддати. Він каже: якби ви знали, як я хочу його взяти. І Бог йому дав. Ви знаєте, на молитві ходатаїв я дуже часто стою. Підходять багато людей. І ти говориш, ви віруєте, що зараз Господь зціляє вас. Люди кажуть, да, пастир, вірую, вірую. На ранок, знаєте що? Сидять у мене в кабінеті і кажуть, пастир, ну в мене ж 7 діагнозів, мені б групу оформить. Кажу, да ви ж вчора вірили в друге. Ну то таке, то таке. А земне ж, воно ближченько, мені ж виплати будуть іти. Послухай, це не працює. Ви знаєте, як це виглядає в духовному світі? Ми сказали слово, а Бог, він дуже серйозно відноситься до наших слів. Він сказав всім янголам бути напоготові. Що скаже моя дитина, те виконайте, тому що це моя донька і мій син. Бог, ми створені по його образу і подобі, ми маємо владу в слові. Послухай, ми маємо таку саму владу, він наділив нас як батько. Але, послухайте, коли ми один раз говоримо, потім відміняємо, другий раз збій, третій раз збій, і Бог каже, дитино, це так не працює, це так не працює, все. І наступного разу ти кричиш, волаєш, а потім говориш, а Бог не відповідає на мої молитви, а тому що ти не знаєш, що ти маєш владу слова. Ти втратив владу слова. І сьогодні ти можеш її повернути, якщо щиро прийдеш до Господа. Ви знаєте, в Швеції сталася одна історія, яку приводять навіть психологи для психоаналізу. Один електрик, він працював на холодильниках. І він всім своїм колегам він говорив, найбільше, чого я боюсь, це замерзнуть в холодильнику. І одного дня він чинив проводку в одному рефрижераторі, там, де заморожують дуже сильно м'ясо. І ви знаєте, був кінець зміни, і просто двері закрили і пішли, так як це був непрацюючий рефрижератор. І коли він зрозумів, що його там закрили, на ранок його знайшли мертвим. Його нігті, вони були обдерті до крові. Він дерся по стінах, він, мабуть, кричав. Його тіло, воно було в такому стані, ніби обморожене. І ви знаєте, коли пройшла перевірка, проведені були всі експертизи, вияснилося, що в цей день цей холодильник, він навіть не вмикався. Те, що ми боїмося, те, що ми говоримо, те стається з нами. Послухай, то краще говорити слова віри, краще просити по Божому слову і не захитатися, і отримати те, що ти хочеш. Ви знаєте, Псалом 137, другий вірш, я вам зараз скажу дуже потужне відкриття, зловіть його, будь ласка. Звеличив слово Твоє понад всяке ім'я Твоє. А тепер послухайте мене. Сам Господь, Він підкоряється своєму слову. Сам Господь, Він не може порушити ні одного слова, яке Він залишив нам. І в цьому наша сила, якщо ми це сьогодні зрозуміємо. Все, що написано в Слові Божому, це для мене. Тому справедливий і праведний, бо Він пильнує над своїм словом. Бог пильнує. Послухай, і все, що ми просимо, Бог чує і виконує. Знаєте, як це діє? Я коли прийшла до Бога 20 років тому назад, у нас з пастирем Тані Кєби, ну, мабуть, однакові діти, Слава, мабуть, по віку, як моя донька. І от вона стоїть на сцені, а я сижу там десь ззаді. І вона каже, я молюсь за свою невестку. А я думаю, нічого собі. Це що, в церкві спасіння в 14 років заміж віддають, женять? Що це таке? І ви знаєте, вона потім говорить, а вона каже, а коли молитися за мою невістку? За день до весілля, за місяць до весілля, коли молитися? Вона каже, я сьогодні вже вималюю для слави невістку. Думаю, оте та да. Приходжу і кажу, я буду молитися за зятя. У нас діти однакові, нічого, хай Бог чує, що я хочу. І ви знаєте, я почала молитися.
І я так почала молитися, який він повинен бути, який гарний, зараз прекрасний, як заробляти, як служити. Я вірю, що пастир Таня сьогодні задоволена своєю невісткою. Але мій зять, він перший прийшов до мене. І він каже: ви знаєте, пастир Оксана, я для вас благословіння. Кажу, це чого? Каже, ваша дочка мене ще не знає. Кажу, оце молилась. Спасіба, Господі. Каже, чого це ти благословіння? Він каже, я теж Іванов. Я ваше прізвище продовжу. Кажу, ну слабенький аргумент, звісно. Кажу, ну давай так, хай вона на тебе подивиться. Ну, якщо що, кажу, ще сестри є в церкві. Ти, якщо що, не падай духом. Знаєте, послала її. Боже, хоч би він не дивився. Вона пішла, кажу, там біля офіса сидить на диванчику. Вона пішла, подивилася, каже, ні, ти що? Та за що ти молилась? Каже, на що було то стільки год потратить на молитву? Щоб таке мені вимолить, каже. Але ж, знаєте, на п'ятому побаченні підняв її на повітряній кулі в небо, а вона висоти боїться. Зробив їй пропозицію, вона сказала «да», і нам фото прислала на п'ятому побаченні. Але ж, знаєте, я ж вже ж бабуся, в мене двоє онуків. Меншому 4 роки дівчинці і 6 років Марку, хлопчику моєму. Я думаю, а мало лі ракета прилетить? Я не встигну намолити дітям чоловіків і жінок. Почну молитися. І знаєте, так взялася ревностно зятя для Олівії, для Марка невістку. І пішли ми з чоловіком Черемолосом в суботу з ними в ігрову кімнату. І знаєте, вже вони там бігають, пригають. Я кажу, давай присядемо, бо вже сил нема. Ми вже впали там, як ото старі люди. Сидимо. Дивлюся, Марк іде з якоюсь дівчинкою. Так, знаєте, за ручку до нас. Приводить і каже, бабушка, це Саша. Я буду жениться. Я їй вже сказав, вона вже знає. Я кажу, Марчик, подожди. Тільки зуби випали, кажу. Ти тільки в школу йдеш. Але, знаєте, а може це і Саша буде? Хто його знає? Дивлюсь, мама така, вроді, так хорошо. Думаю, ще провірю її по медичних всіх карточках, щоб вся сім'я здорова була. Це ми так жартуємо на роботі, коли у когось невістка або зять. Ми кажемо, давайте його провіримо сразу, щоб потім питань не було. Але, знаєте, я буду молитися. Оскільки мені Бог дасть, і це не рано, я буду благословляти своїх дітей. Ви знаєте, хочеш, щоб Бог звернув на тебе увагу? Будь непохитним в Його слові. Вір Йому до останнього. Знаєте, що б тобі не казав світ, вір, що написано Слово Божому про тебе. Будеш зцілений, спасеться твоя сім'я, у Бога є вихід з любої ситуації. І ви знаєте, я вам скажу, останнє, дуже потужне відкриття. Ви церква молода, потужна. І ви повинні знати, яку силу має Слово Боже, якою силою ви володієте. Ви теж молитесь за чиєсь здоров'я, так? Є молодь, яка вже, на жаль, десь підхопила якихось бісів, залежні, і ти бачиш одержимий, і молитися будете саме ви. І ви знаєте, іноді до мене приходять і говорять, пастирь, молюся, зв'язую біса, і нічого не відбувається. А знаєте чому? Я вам скажу. А він не зв'язується. Тому що ти не коришся Слову Божому. А Бог не дає ключі Царства Божого, аби як? Тому, хто сьогодні одне, завтра друге. Він не дає ключі Царства Божого тому, хто просто глядачі іноді заходять. А може я цією силою пограюся? Ні. Бог дає їх тому, у кого слово «да-да», «ні-ні». Все інше від лукавого. До речі, царю Давиду, коли Бог його помазав на царі через пророка Самуїла, було 19 років. І ви знаєте, Бог дивиться, зараз в цьому залі є майбутні пастиря, служителя, молитовники, пророки. Послухай, сьогодні відклади сюди собі в файл ще одне. Ти маєш силу в Слові Божому. Краще не сказати, чим сказати і не зробити, відмінити на небі. Бог тоді знімає з себе всю відповідальність після того, як ти сьогодні сказав одне, а завтра інше.
Бог тоді каже: я відступаю, я знімаю відповідальність зі свого слова. Воно не буде виконане для тебе. І четверта порада. Не згуби страх Божий. Якщо можна, клавіші, да. Не згуби страх Божий. Я вам говорила, я не буду говорити багато, але по ділу. Ви знаєте, я хочу сказати, що таке страх Божий. Я зараз говорю не про переляк. От ми ходимо до церкви, значить, ми перелякані, з нас сміються, ми шугані. Ви там такі віруючі. Знаєте, багато хто в мене навіть на роботі, вони думають, що ми в платочках тут стоїмо, нам сміятися не можна. І ми, коли починаємо виставляти фото з нашої помісної, вся робота моя сидить, у них свого життя нема, вони живуть тільки нашим. І вони кажуть: нічого собі, вам навіть оце одіватися так можна? Ми кажемо: да. Ми ще й сміємось, ми ще й жартуємо. Послухай, але страх Божий – це знати, що Господу подобається, а що ні. Якщо ти будеш це берегти в своєму серці, тобі буде легко йти по життю. Страх Божий – це не робити те, що Бог сказав: не роби, дитино. Тут тобі буде погано. Не переступай межі, які Бог провів. Не ходи в клуби нічні. Там біда тебе чекає. Не вживай наркотики, алкоголь. Бог це з любов'ю зробив. Він сказав: не ходи. Ви знаєте, страх Божий – це відразу до гріха, до несправедливості. Бо Бог возлюбив правду. Він справедливий Бог, Він святий Бог. І Він хоче, щоб цей страх Божий, чистота, вони були в наших життях. Ви знаєте, коли ти будеш мати страх Божий, ти не будеш догоджати людям, ти будеш догоджати тільки Господу. А догоджати людям, знаєте, страх людський, він відрізняється від страху Божого. Коли ти догоджаєш людям, тоді думка цієї людини дуже авторитетної, для тебе вона важлива. Але ж коли ти відкриваєш Слово Боже, ти бачиш, що Бог так не думає. Май страх Божий. Тебе будуть поважати. Ви знаєте, друзі, щоб вийти на сцену кожного разу, я беру благословення у свого чоловіка. Всі думають, знаєте, що я дома шашкою бігаю. Я дома смиренна жінка по Слову Божому. Правда, Женя? Кротка і смиренна. Скажи, що ні. І знаєте, щоб вийти на кожен раз на сцену, це не так, як ото в тому жарті. Піду мужу улибнусь, бо в нього завтра зарплата. Я не посміхаюсь тільки в той день, коли мені на проповідь іти. Ні. Я знаю, що це моє благословіння, коли мій чоловік говорить: благословляю тебе. І я виходжу сюди з благословінням мого чоловіка. Ви знаєте, страх Божий – це де б ти не був, в міру, в церкві, бути дитиною Божою. Нести чистоту і святість Ісуса Христа. Ви знаєте, коли я прийшла до Бога, і перше враження моє від дружини пастиря Ніни Савочки, вона мене настільки вразила, вона звернулася в поліклініку, ми домовились, що вона прийде. І я виходжу, а вона сидить в черзі, там десь якась сьома чи восьма. І я підходжу, кажу: Ніночка, а чого ви сидите тут? Я б вас завела без черги. І знаєте, вона сказала, вона каже: Оксаночка, ми всі рівні перед Богом. Я думаю, це страх Божий. Левіти, хто співають на сцені, ви сосуди Божі. Бог знає, про що ми говоримо там, зійшовши зі сцени, в МДЦ, по вулиці. Що говорять твої вуста? Чи несуть вони чистоту і святість? Це страх Божий. Ви сьогодні приймали заповідь. Ви знаєте, наскільки це страх Божий? Не просто прийняти як щось таке чергове. Просто випили, запили, хлібчик закусили. Ви знаєте, я 20 років з Богом. Але сатана ж, він же кружляє навколо нас. І зі мною сталася не дуже гарна історія. Я поділюся з вами. Бог не дав іншої. Я кажу: Боже, дай друге. Ну що це я буду позоритися опять? А Бог каже: розказуй.
бо це комусь сьогодні потрібно. Ви знаєте, про одного служителя. Просто в розмові сиділи, просто сміялися, і мені сказали: «О, він уже зірку схопив». Я взагалі на цю людину до того часу навіть не дивилась і вважала його взагалі класний такий хороший служитель. До речі, це служитель вашого потоку. Я вам скажу в кінці, хто. Цікаво? І ви знаєте що? Мене диявол зловив. І я почала так, знаєте, до нього прискіпливо придивлятися. Ага, ти бачиш, він і здоровається не так, як треба. Ти бачиш, не так, не з такою пошаною. О, так понятно, то правда люди говорять, він уже такий великий став. І ви знаєте, я себе накручую. Потім уже взагалі заходжу, знаєте, людина мене не побачила, не привіталась, і я не привіталась. А потім була заповідь. Це було буквально на протязі місяця. Заповідь. І ми разом з ним участвуємо в служінні, стоїмо на сцені. А для сцени, щоб вийти і говорити з вами, послухайте. Знаєте, ми з Юрою Цивільком говорили якось. Він каже: «Каєшся до сьомого коліна, просиш прощення за всі гріхи». І ми стоїмо, ми взяли з ним заповідь разом. Я старше нього вдвічі. І знаєте, Бог каже: «Ти не маєш права приймати заповіді. Ти осуджуєш цю людину невинно. А тепер підійди і розділи з ним заповідь. І попроси в нього вибачення. Бо він відчуває твоє відношення до себе». І ви знаєте, я підійшла, і я кажу: «Ти знаєш, я була нехорошої думки про тебе. Вибач мене». Знаєте, людина настільки розгубилась. Для мене це була просто свобода. Для мене це така була радість. Це Андрій Копилов. Ви знаєте, через тиждень Андрій мене зловив і каже: «Пастор, йдемо в парк, погуляємо». Кажу: «Йдемо». Каже: «Можна я вас обніму?» Кажу: «Можна». Він каже: «Дякую вам». Ви знаєте, але свободу отримала я. Я. І якщо ми думаємо, що ми це приймаємо, аби як, так, бо по-бистрому заспіваю, ножкою топну. Ні. Бог тут. Послухай, кров Ісуса лилася за нас. Тіло Його на хресті було за нас. І це була велика любов. Я б дуже хотіла, щоб ми з сьогоднішньої проповіді щось поклали в своє серце. Щоб не сталося, нас будуть випробування. Але нам потрібно триматися того, що говорить Господь. Не світ, а Господь. Хвалити Його. Знати силу Слова. Підтримувати того, хто в біді. Мати страх Божий. Давайте ми зараз піднімемось. Ви знаєте, коли пастор Давид сьогодні молився, і Бог сказав: «Я сьогодні прийшов обновлювати і оживляти». І ми зараз будемо молитися. І якщо в твоєму житті є якась ситуація, і тобі потрібно щось обновити, відносини з Богом, відносини з якоюсь людиною, в тебе є якісь труднощі, послухай, давайте зараз кликати до Бога, вже знаючи, яку силу слова ми маємо. Бог каже: «Все, чого ви не попросите в ім'я моє, те станеться». Послухайте, повірте слово, все, коли помолитесь, яку силу ми маємо в молитві. Давайте молитися до Бога живого, до Бога святого, до Бога триєдиного. Алілуя, наш Боже, ми славимо Тебе. Ми шануємо Тебе, наш Цар і Бог. Господи, ми стоїмо, Боже, перед Тобою, як діти Твої. Боже, Господи, Ти бачиш цей народ, Боже. Ти знаєш кожного з нас, Ти зустрічав нас. Ти знаєш нас поіменно. Підійди зараз, Боже, до тих, кому потрібна допомога. Я призиваю силу імені Твого. Боже, якщо хтось має якесь ярмо, розрушуй його іменем Ісуса і кров'ю Ісуса Христа. Ми просимо Твою силу зараз зійди. Зійди зливою Духа
Духа Святого. Господи, ми хочемо хвалити вустами своїми Тебе, Боже, бо Ти єдиний святий Бог, предвічний Бог, який грядеш, Боже, до нас. Господи, ми славимо Тебе. Ти посеред нас, як батько, як цар. І ми схиляємо свої серця. І ми просимо, Боже, у нас є нужди, забери їх. Оживи наші життя, обнови наші життя. Може, в нас, Боже, є, Господні, відносини погані з кимось. Дай нам сміливості, Боже, в ім'я Твоє, Бог мій. Господи, все виправити. Допоможи. Сьогодні після служіння підійти і сказати «пробач». Боже, Господь, дай нам підтримати того, хто в біді. Дай нам силу. Дай нам бути іншими, чим світ, тому що ми діти Твої. І на нас, Боже, Господь, є слава Твоя. А ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте вшануємо нашого Господа. Слава, слава нашому Господу. І остання наша молитва. Я хочу звернутися до тих, хто ще ніколи не молився молитвою покаяння. До тих, хто відійшов від Господа. До тих, хто декілька разів заходив на богослужіння і посоромився вийти. Послухай, зараз час іти до Бога. Не залишайся на місці. Не дивися направо, наліво. Якщо сьогодні слово тебе торкалося, поклоніння, прославлення, іди до Бога. Послухайте, залишайте свої місця і виходьте наперед, ми будемо молитися. Ви знаєте, я хочу вам показати цю коробочку. Всі дівчата знають, що це таке, да? Це коробочка, де є каблучка. Я поклала туди, до речі, свою, це моя. І ви знаєте, так виглядає наше духовне життя. Наші тіла в нашому грішному тілі є така дорогоцінність, як душа. І за нею йде постійно війна. Диявол її хоче украсти, убити і погубити. А Бог, він хоче її спасти. І сьогодні день, коли Бог тебе привів на це місце, щоб спасти твою душу. Послухай, де б ти не стояв, виходьте наперед, ідіть до Господа. Може, ти відступив, і тобі потрібно обновитися. Іди до Бога. Біжи до свого Господа. Послухай, Ісус чекає тебе. Цей хрест, подивися на цей хрест. З висоти того хреста Ісус дивився в цей день. І Він бачив ваші молоді життя. Послухай, це найкраще, що ти можеш обрати в своєму житті. Вийти до Господа. Де б ти не стояв. Як би тобі соромно не було, іди до Бога. Робити гріх – це соромно. Послухай, а покаятись перед Богом – це не соромно. Ви знаєте, до мене прийшли якось азовці. Вони проходили медогляд. Я подивилася на них, вони в нас проходили в поліклініці цілий день медогляд. І вони, їхні тіла повністю були набиті тату. І коли день закінчився, я спитала, послухайте, а чому ви всі однакові? Вони кажуть, Оксана Володимирівна, ми ж знаємо, що ми йдемо на війну. А знаєте, навіщо ці тату? Щоб нашим рідним швидко віддали тіла. Щоб легко було знайти по татуюванню. Я кажу, хлопці, стойте. Послухайте, це тіла. Але внутрі є душа, за яку потрібно боротися. Тому що... Знаєте, одна молитва, вона рятує твою душу від пекла, де вона буде вічність. Розплата за гріх – смерть. Ми думаємо, я роблю маленький гріх, а розплата все одно – смерть. Вони кажуть, ви так говорите, як у нас на війні є позивний пастор. Кажу, у мене теж позивний пастор. Вони кажуть, нам потрібно покаятися. Кажу, так. Друзі, я ще раз кличу до вас. Будь ласка, хто є в залі? Кому потрібна молитва покаяння? Ідіть до Бога. Не залишайтесь на своїх містах. Може, ти не наважувався. Сьогодні день, коли Бог його подарував для тебе. Зроби цей перший крок. Бог робив кроки, ідучи на смерть. Послухай, його всю ніч катували, били, знущалися. Але він йшов на хрест, він не відмовився. Нам потрібно зробити один крок. Вийти наперед і сказати, Господи, прости мене, я грішний. Будь ласка, де б ви не були, ідіть до Господа. Ідіть. Я впевнена, що в цьому залі є.
Є люди, яким потрібне покаяння. І зараз Дух Святий, Він стукає в твоє життя. Не стій на місці. Не втрать цей шанс. Бог кличе тебе з дороги смерті на дорогу життя. Ідіть до Господа. Ісус чекає тебе. Виходь до Господа. Ти не йдеш до мене. Ти виходиш до Ісуса Христа. Хорошо. Якщо навіть ви залишились на місці, давайте ми разом помолимось. Разом. Може, наступного разу ти наважишся і будеш сміливіший. І дай Боже, щоб цей наступний раз він наступив, щоб наступний день він прийшов. Давайте разом помолимось. Отець Небесний, я приходжу до тебе. Прости мені. Я каюсь у своїх гріхах. Я дякую тобі, що ти помер за мене, що ти забрав мої гріхи, немочі і прокляття. Війди в моє життя і стань моїм Богом і Спасителем. Я дякую тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всі оплески нашому Господу. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.